Раз на 10 років до школи навідуються експерти, щоб провести інституційний аудит. Втім, для директора аудит починається раніше, ніж експерти приходять до школи. Отримавши повідомлення про оцінювання, директор заповнює опитувальний аркуш та готує документи. У визначений день експертна група починає роботу у школі і проводить у закладі 5-10 робочих днів. Голова експертної групи узгоджує графік інституційного аудиту із директором, він або вона повідомляє про нього учасників освітнього процесу. Найбільше часу експерти відводять оцінюванню якості освітньої діяльності школи. Щоб вивчити освітнє середовище, вони у супроводі працівників закладу мають заглянути у кожен куточок, дослідити, наскільки у школі безпечно та комфортно. Важливо пам'ятати, що експерти – лише спостерігачі. Вони не мають втручатися або робити зауваження. Опитування проводиться онлайн або ж паперовими анкетами. Експертам важливо зібрати відгуки та щирі відповіді вчителів, учнів та їхніх батьків про якість освіти у їхній школі. Експерти відвідують уроки та спостерігають, як вчитель працює з учнями. Педагогу не потрібно спеціально до цього готуватися самому та готувати учнів до відповідей. Педагогічну діяльність також допомагають вивчити аркуші рефлексії, які учителі заповнюють самостійно. Під час аудиту експертна група проводить особисті інтерв'ю з керівництвом, шкільним психологом та представниками учнівського самоврядування. Директор під час інтерв'ю розповідає про розбудову внутрішньої системи якості освіти, стратегічне планування роботи школи, звітування перед громадськістю та взаємодію із засновником. А заступники директора розкривають роботу школи у напрямі формування індивідуальних освітніх траєкторій, системи оцінювання та проведення моніторингів. Як працює психологічна служба школи, яка робота ведеться у напрямі протидії булінгу та як школа організовує інклюзивне навчання, розповідає психолог. А учнівське самоврядування, у свою чергу, про залученість учнів до облаштування освітнього середовища та вирішення питань життя школи. Окремо під час аудиту експерти вивчають документацію на предмет її відповідності законодавству і готують акт, з яким ознайомлюють директора. Результатом аудиту є висновки та рекомендації, у яких школа отримує детальний опис сильних та слабких сторін, а також пропонований план вдосконалення якості. Зробимо школи якісними!